Викторівна і сім'я. У нас був попугай, який сидів вічно на дверях і обгризав там все. Це двері, краску пообгризає. А ти мені скинула вчорашній влог? А ти поздоровкалась? Що? Всім привіт! Ви на каналі, на нашому. Буде 25-й раз. Люб, чесно, мене вже починає трошки клас сіпатися від цієї музики. Да. Ну, коли дивишся перший раз, ще нічого. Другий раз, ну, сьомий раз. Люба, сьомий раз передивляється величне століття. Ну, просто моїй мозгу, моєму розуму, моїм мозгам, не знаю, чи розум там є, ну мозок точно є, не зрозуміло. Так, а Люба, що? А уроки вже всі пройшли, да, поучені, так? Да? Який там урок по черзі, по розкладу? Давай жодного уроку не нагуду. Я тобі треба прибирати. А? Прибирати де? Ну там, на кухні, посуду. Всі ті. А я не хочу, що мені робити? Так. Нормально, рівномірно я рада до столу? Так, да, дуже важливо. А коли ж мені буде манікюр чи педикюр чи що-небудь? Я вже хочу манікюр. О-о. А? О-о. Не буде, так? Буде. Коли? Завтра. А, завтра це ніколи. Завтра. Зараз напишу то, що ти вимазуєш і кісточкою, і спонжик. А ви не розумієте просто. А ще в мене грязна кепка, на цьому всьому. Ой, грязна голова. На цьому всьому у мене нова кепка. Біла, яку я можу засрати просто, ніфіга робити. Ми нанесли тон. Тепер беремо консилер. І наносимо його в проблемні місця. Ось сюди під носа. Бо в мене тут прищів, дай Боже. Ось сюди. Щоб висвітлити трошки цю зону. Під очі. Хаотично. Отак. Хорошенько. Тепер сюди на губи. І малюємо на губи сердечко. В квартирі потепліло і стало стірка висихати швидше. Ага. Все, ми виглядаємо як біла мумія. Тепер ми беремо. Прикольно. Я ще стерила полустану пудру. Або може в неї є щось таке інтересне. Пудри у Руслани, походу, немає. Або я сліпа. Ні, пудри немає. Але я візу поставлю Руслани. Не пробуй. А я хочу. Не треба вам, не треба. 900 гривень. 900 гривень де буде? Чи 800. Чи 800 теж не буде. Зачем вона їх купила? Ну, а що там по поводу магазина, який ми купили? Ну, ми вилежали цю штуку. Там купляють потихеньку. Да? Угу. Так, беремо стерили в Руслані ось кісточку, беремо остатки пудри, отакої цвітної. І перекриваємо. То головне на лобі. Щоб не замазати кепкою, щоб воно було більш матове. А тепер візьмемо білу пудру. Де воно? Білу пудру. І робимо бейкін. Знаєш? Не знаю. Беремо білу пудру. І висвітляємо. Просто робіть, що хочете. Що за руски? А, так, а ну.
Це єдиний мінус, що її треба висипати сюди, отак. Отак висипати. Так, беремо. І робимо вітер. І взагалі-то, якщо ви мені будете писати, що я не вмію краситься, то не пишіть. Слухайте, що вже? Я по-перше не візажист, а по-друге. О, наконець-то. Почвай гуляєш сюди. Так. Так погано якось. Всі мишці ломить. Ну, я, кстати, теж. Наші температури. Так. Все, ми затонірувались. Тепер, зараз ми будемо робити ще більше вітер, чим ми робили. Ми беремо кісточку. Що? Зараз все буде. Ми беремо кісточку стару-стару, таку маленьку. І беремо палетку, саму обичну. І будемо зараз малювати, типа контурненько. Все нормально, я контролюю. Так, ми щось намалювали. Тепер беремо другу кісточку. І ми можемо взяти свою, і ми, мабуть, візьмемо свою. Набираємо, треба сюди щось такого набрати. Хвати, ти так багато балакаєш. Я розказую, як правильно краситься. Беремо цю саму пудру, вмочаємо трошечки. І розтушовуємо наш контурінг. Непогано вийшло. Ми це на кінець. Тепер ми беремо наш хайлайтер. У нас нема резинок, так? Беремо хайлайтер. Мазюкаємо. І малюємо таку красиву щочку. Щоб вони у нас блістали. Кстати, Мишаня зробила один контур. А зачем там капроти вже? Ти можеш мені сказати тут? То так треба, вдруг вони мені колись пригодяться. Беремо ще раз контур. О Боже, що тут робиться? Так, ну дивіться, виходить непогано, однозначно. Так. І що вона наробила? Перепутала кіточку. Тепер беремо таку прекрасну пальоточку. Оце. Капсулу. Тут поверіть цю капсулу. І беремо тут румяшка отакі. І трошки малюємо румяшка. Ось сюди на щочки. Щоб у нас був естественний румянець. Бачите? Чуть-чуть буквально. Щоб воно виглядало естественно. Що з голосом? Тепер беремо любиму кісточку, фасовану. І тепер наносимо ще хайлайтер в уголок. Гарно. Ми потім додамо ще хайлайтер. На носик, на кінчик. Ще один кінчик. І головне, ще побільше на щочки додавати, бо я люблю, коли щочки блистять. І також наносимо на бороду. Все. Провіряємо на блік. Тепер беремо кісточку для бровей, помадку для бровей. Де ж вона? Помадку для бровей зараз візьмемо. Де вона? Де моя лакшері помадка для бровей? Макіяж тут хоч прийми оце з-під носа. Так, ми не знайшли помадку для бровей. Де вона? О, в Русі є стресова пудра. Це прекрасно, давайте нею воспользуємося. Люба? Ні. Дивіться в дзеркало, на нас твоя ока стоїть. Ти прекрасна. Зараз беремо Русіну кісточку. Так трошки вмочаємо. О, дивіться, трошки краще стало. Помадку для бровей ми все одно не знайшли. А де вона?
Я просто у нас всегда должна лежать моя косметичка. О, дивіться. По-моєму, стало набагато краще. Боже, если я зараз не накрашу брови, то весь мій макіяж пішов до страти. У мене тут би, блін, іде. Ладно. А уроки закінчились, я тебе на повному серйозі спрашивала, що ти гуляти собираєшся? Уроки йдуть, ми собираємося гуляти. Це що це таке? Ша ні. Що ша ні? Ша я не йду нікуди, я крашу ще рекламу. Ну то включи хоч урок. Ну зараз включу, він ще немає його. Ну то треба якось домашній якийсь робити в те время, коли немає. Я не мам, я роблю домашній вечором. Любо, сталося тут до кінця 9 класу раз, два, три. В атестаті будуть одні один. Мам, я все роблю, що мені треба. Не повишай голос. Короче, посокрила, ми з вами накрасили брови. Так, підчеркнемо зараз все. Лишнє. О. Нормально. Так, тепер беремо опять же нашу кісточку. Да, я вже її заділа. І на щастя. Ось вона. Тепер беремо. Коричні відтіння треба. Наприклад, ті, що... Можна було це на таймлапсі знімати. Ні, я розказую, ти будеш по тому скорять моменту. Оці відтіння беремо, ті, що я крашу контуринг. І зараз будемо малювати отак. Отут, поняла, зверху. Smoky eyes. І тепер візьмемо зараз до цієї палітки. Ось цей, бачите, він такий, типа, а-ля білий персиковий. Ну, щоб, типа, щоб був якийсь переходик, тому що там білий, а там коричневий, теж не гарно. І до цього ми зараз від уголка глаза прокрашуємо. Отуда, поняли, до века. І отут зверху, ну, зараз тут Бога, коротше, малюємо тінями отак. Ну, у нас виходить такий переходик. Вийшло дуже хорошо. Тепер беремо ще одну палітку. І зараз ми будемо робити вітер. Ми беремо отаку кісточку і беремо бльосточки. І бльосточками оту в уголку глаза трошечки додаємо. Їх на камері практично не видно, але в житті вони замітні. Ось так, бачите? Трошечки додаємо. Буквально чуть-чуть, щоб не було перебору. Так, дивіться, ми нанесли. А тепер зараз будемо робити вітер з помощну... Почула, що я сказала? Mm-hmm. З помощну. З помощю ручної палочки. Коротше, отак знизу. Ой, знизу, ізнутрі. Віка робимо. І отак сюди розтираємо його більше. Ну, типу... По цьому. Туди. Ну, ви мене поняли, коротше. Мені кажеться, вони були лишні. Так що я зараз їх трошки виберу. Чуть-чуть. Господи. Обожаю такі моменти просто, коли я перетираю, і воно виглядить як дурачок. Виглядить непогано, треба ще підмалювати трошки око. Там мама стогне трошки. Мама стогодне займалась нічим, капець. Все я засоліла, задерев'яніла. Мене все так тягне. Так, тепер беремо хайлайтер. Трошки другий, але хайлайтер. Ні, ми не будемо другий брати. У мене просто є в цій палітці хайлайтер. Як бачите, я ним пользувалась. Наприклад, я купила от Лабель оцей. І він просто прекрасний на самом ділі. Блін, оце да. Так. Бачите, виглядить непогано. Дуже-дуже хорошо виглядить. Тепер зробимо з вами ще один вітер. Ми зараз візьмемо темненькі тіні. Обично я це роблю помадкою. Для бровей, але я не можу її знайти, так що буде не помадкою. Берем темні тіні, я не хочу ці тіні, я хочу другі. Ось ці палітки, яка просто вже побита життю.
Берем, наверное, якісь оці. І малюємо отак. Короче, стрілочку просто малюємо таку маленьку. Її практично незаметно. Но мені так більше подобається. Не прикольно? Що ти кажеш? Боже, мені напоминає мій макіяж, який я зараз роблю. Просто 2020-й. Ну, я красилась трошки по-другому. Я знаєте, як красилась? Я брала красні тіні оці. 21-й год. Да, я правильно сказала, що я сказала 20-й. Я брала красні тіні, ось то я їх нахерячувала. Стрілки чорнющі аж отако до виска. Короче, це було ужасно. Мені вже не подобаються ці оранжеві очі. Може підтерти їх трошки? Просто взяти таку ушну палочку, або пальцем прямо взяти, і отак отут трошечки його, типа, розтушувати. А типа, можна взяти рисову пудру. Люб, скільки ти вже мені зайняло время? 20 минут. Ну, ти думаєш, я це буду ремонтувати? Ну, блін, що зробиш? Це просто тайм-бокс. Макіяжу, який не видно. Макіяж чого? Без макіяжу. Так, отак беремо рисову пудру і трошки перекриваємо муку. Гук. Ну, да, так лучше трошки. О, друг, я тебе перебирала коли вчора? А мені на пол тільки. Ти приходиш оце і тільки сараш. Реально, ти з мого срача робиш і більше срач. Фу, Люб, тут треба ось пильку витирати. Це капець просто. Воно тряпка. Що? Воно тряпка. Ні, зараз мочила, я повитирала його. Так. Ну все, вроді би це виглядить не так херово, як вигляділо. Тепер йдемо 45-й раз, візьмемо зараз. О, треба подивитися, чи малює я русін хайлайтер, чи не дуже. Ні, хорово. У мене лучший. Беремо, коротше. І отак, ще раз в голову всього глаза, це нормально. І зараз саме інтересне, ми будемо малювати ці ріснички. Це саме інтересне, бо зараз нам пригодяться всі три туші, які у мене є. Так, значить, що ми робимо? Ми беремо кісточку, отаку, і беремо тіні, якісь, де вони, любі, дайте мені любі тіні. Наприклад, таку візьму з цієї палеточки. Бачите? Дуже симпатна вона. І візьмемо, наприклад, отакі. Отут, ладно. Ні, нам треба темніші. Давайте не будемо їх брати. Ми візьмемо оці палетки, ті, що я брала стрілки малювати. Ми візьмемо отакі. Беремо пальчиком, отак припіднімаємо ніжненько. І малюємо века. Ой, не века. Під рісницями. Ти вийшла на валіку положити? Так у мене все, ну, я не можу тобі передати, коротше, коли ти будеш старіти, ти все це почувствуєш на собі. Угу. Таке чувство, що все якось таке, блядь, як дерев'яне. Ми трошки, ну не трошки, ми промалювали нормально, так конкретно. Тепер беремо туш. Таку. У мене, я не знаю, що це за туш. Моя адекватна туш лежить там у мами. І малюємо спочатку корні. Воно буде вися рівно лежу? Мам, не можу. Подивись. Так, да, рівно. Ноги. Ні, я не хочу. Я ж тільки починаю. А це я правильно отут напроти йомки кажу? Коротше, ми тут все замазуємо, як бачите. Ми не боїмося, бо потім ми це все витримо. Я чула, кажуть, що лежання на валіку дуже вредно. Чого? Не знаю.
Ну, если честно, я бачу тільки позитивний результат. Поэтому це дуже суб'єктивна думка, на мою думку. Ага. Коротше, ми малюємо від корня і стараємося дуже не малювати поки що кончик. Таку штучку. Тут була колись тут від мебелі, но її не стало. Бачите, ми все стерли, але там трошки забились рісниці, це нічого страшного. Беремо опять цю прекрасну туш і перемальовуємо повністю. Головне, відкриваємо рот поширше. Тепер беремо ще одну палочку і зараз підтираємо. Я чувствую свій сколіоз. Коротше, виходить симпатично. І тепер беремо. Надо щось, десь якусь гігієнічку. Красимо гігієнічку губи. І... Так, і ще в нас дуже грязна голова. А ти знаєш, що пиль пахне? Понюхай. Не хочу! Я серйозно попою. Я знаю, що вона пахне. Трешняк. Все? Так. Да. Це такий макіяж. У нас получився. Що ми його робили, блін, півчаса. Я трохи покачала свого хребту. Фу, тепер сижу, думаю, куди піти, куди податися, кому знайти, кого отдати, кого знайти, кому отдати. Так, що тут у нас? Тут у нас миється акваріум, тут у нас мої орхідеї, мої, тут усе мої дві доходяги. Я дуже вірю в те, що вони оживуть. На вулиці така погода, то дощ, то сонце, то вітер, то сніг, то град, то ну таке. Вредна дівчинка так нікуди і не пішла, так, що ми з нею поссорились. Таксі, вона приїхала до Маклаута, я його змінила, тепер в тебе не буде таксі по знижки. У мене не було таксі по знижки? Ну і що? Я болтом не пользуюсь. Тому що нема чого ходити по такій погоді. Вкусна гречка, мені вона не вкусна вийшла. Просто якась пісна, сира. А ця Руся приїхала, ось привезла вкусняшок. Там я салат робила. Коротше, це Сіма мене роздражає. Ні, це мене не роздражають. Люба, ну ти просто сядь і сама подумай. І ти поймеш, що, не, що ти не права. Вона просто була на вулиці. Понімаєш? Ні, та при чому тут на вулиці? Ідуть уроки. А це з чим круасани оці? Один поводив прямо, а другий я виконала з сирковою масою. Ото й із сирко, не сиркова маса. Оце з заварним кремом? А мені теж можна? Давай один на двох. Давай? Чи ні? Ну як це не можна? Розрізай. Блін, треба поприбирати, я не можу. Це не заварний крем. Та да, це не заварний крем. Вони продають заварний крем, от, а він не такий якийсь. А? Я спитала, з чим вона мішла. Один заварний крем, другий... Очень вкусненько. Смачного. Сосиска на масках, хліб, салат, їжте побольше, тому що накрушила, як наче я не знаю, на свадьбу. Оце салат? Угу. Той хай ще попропитається, буде їсти смішніше. Мені не подобається. Що? Салат. Пішли, я покажу, що тобі не подобається. Ой, я навіть пробувати не хочу. Я ж сказала, що Русі подобається, тобі ні. Блін, яка красота.